кайф дашь, понимаешь? А? Ты кайф аж понимать видишь? Вася, что я тут догоняю? Не догоняю, видишь? А что тут? І потім вверх, і потім вниз. Віталько, я там буду рівняти. Що ви ж? Розберуся. Як ти розберуся? Оскільки потім будемо брати. Зараз ми цим дітками. Тільки це порядок туди, рядок назад такий. Ну. 20-30 метрів. Ну. Кожен рядок потім вниз. Согласен. А ти будеш збирати? Прийдеться. І будеш догалувати. Вася мене доки вже покруте. Так. Покрутить. Ну. То що, ти покрутив? Я навіть не кручу, якщо що. Добре. Кажу, то що таке? Дітей нема ніякої лічної речі. Масір не пускають на дискотеку, ні? Нікуди не можеш. Ти що таке є? Я свою дитину буду пускати. Ну а чого ні? Та чого пускати? Сам з ним пізніше. Ну а що ж? Я, ну, наприклад, в державі перші класники вже самі їздять собі до півсела. Що мені перший клас? З одного кінця їду того. Парк. Ну. Ти не можеш, а коли можна? Чорне. Ну що, ти сапа як хочеш виграти? Я виграю. А ні? Ти що хочеш виграти? Ні, ти кажеш, це така, що це гра. Ага. Ти не маєш догнати. Типа перегнати. Ааа. Я виграю. Чи ти виграю? Ні, я хочу, але ви Віталік виграв. А він не виграє? Виграє? Ні. Так. Ні. Так. А якщо виграє, сидів, то точно не виграєш. Ти сидиш, так. А він збирає, значить він виграє. Бо ні, ти сидиш, ти чекаєш, поки він туди прийде. Навіть якщо він мене дожене, він не піде наперед мене. Бо мені треба посапати, щоб він позбирав. А ти будеш так довго, а він такого піде, і не може. Так. Да. Пошвидше сапаючи. Як хочеш виграти? Так. Да. Я зараз піду сапати. А він буде збирати? Так. Да. Я не буду збирати. І подивимося. Хто виграє? Ну а як ж. Та ти виграєш, бо ти не будеш збирати. Ну. А він буде збирати. Можна подумати логічно. Я можу піти наперед на газ і виривати. Можеш. І що? Я можу виграти, так? Не можеш, бо він буде сапати і тільки сапати. А ти будеш збирати. А я не буду сапати. А ти будеш збирати, а він буде сапати. Я сапаю, я не буду збирати. От іменно. Так що ти можеш проіграв. Так що давай збирай. І сап. Ти збираєш, я сап. Ну і що? А ти що хочеш? То я? Так. Ти хочеш тільки збирати? Я би сапав взагалі. Але що? Коли вже сапає? А що у тебе? Я один кульчик одного нема. А в мене лише один. Так? Ну. То ти похожий на дідю. Ти похожий? У тебе один кульчик. Ти так казав, що мій брат. Хто брат дідю? Ну. Але то той по творчеству, він займається таким самим ділом, так як я. Так? Ну. Хто? Дідя. То тебе є брат, дідя?
Не рідний мій брат. Він так. Та якби брат потім по тій роботі, так я. Так? Ну. Інтернет заходиш чи ні? Я? Ну. Ні. Ні. Будеш заходити, набереш вулицю. Там обов'язково знайдеш мене. Та у мене нема номера площадки, тому що я не маю стояти. А. Що? Я знаю, у кого є інтернет. Кого? Сергія, Wi-Fi. То що за Сергій? Пам'ятаєте, з Ігорем їхав? Вчора, як ви машину робили. Ну. Так. На скутері, що вони їхали? А, на роверах? Так. На роверах, от що. Ти без папа, а він не збирав. А ти хочеш, щоб ти програв, так? Дай сапай. Він буде сапати, точно програє. А я думаю, що ти програєш, бо він віддав ну. Знай, так, коли працюєш. А потім поміняйте. Ти воду ставити, а не воду зараз? Якщо захочеш. Захочеш, коли працюєш, будеш. Ти лиш не сачкував? А вже сачкує, дивись. Вже і не сачкує. Бу-бу.